альпінізм – один з найбільш ризикованих та водночас захопливих видів спорту у світі. Існує 14 гір-восьмитисячників, які мріють зібрати у своїй колекції вершин найбільш відчайдушні альпіністи світу. Крім складного підйому, вони мають дещо спільне – так звану «зону смерті». Це ділянка на висоті понад 8 тисяч метрів, де альпіністи відчувають кисневий дефіцит, втрачають здатність мислити та слабнуть у вічній мерзлоті. Але всі ризики лише підбурюють запеклих екстремалів підкорювати дедалі вищі цілі. Серед українських альпіністів 35 здійснили сходження на найвищу гору світу – Еверест. 6 із них – жінки. Тому сьогодні ми подивимося на альпінізм жіночим поглядом, адже саме вони надихають бренд «Сова» наповнювати ювелірні колекції сенсами та реалізовувати важливі проєкти. Антоніна Самойлова – перша українська альпіністка, яка двічі піднялась на Еверест. У вересні цього року Тоня поставила собі ще один виклик – здійснити сходження на восьмитисячник – гору Манаслу, щоб донести український прапор туди, де не літають птахи. Про те, чому Антоніна вперше вирішила зійти на вершину, жінок в альпінізмі та як це захоплення змінило її життя, дивіться у проєкті. Сніжна сліпота, гірська хвороба, обмороження кінцівок, набряк легень, набряк мозку, просто прискорене старіння організму. Як я докотилася до такого життя? Є завжди одна думка, нащо я це роблю. Оця думка супроводжує в мене просто кожну експедицію. Якщо хтось думає, що я там на запалі йду з базового табору або з міста до вершини і все так в мене браво і круто, ні. По-перше, переходи дуже важкі, всі переходи навіть без хвороби важкі. Ти і так думаєш, на що це ти робиш, якщо ти там 7 годину йдеш наверх без кисню, хочеться просто лягти на сніг і лежати. Найприємніше у сходженні і в експедиціях у великих для мене – це дві речі. Мої друзі, тобто ком'юніті, яку ми там маємо, і другий фактор – це неймовірна природа. Те, що ми бачимо у великих горах, ексклюзивно. Ніхто інший побачити цього не може. Коли ми знаходимося тижнями над хмарами і дивимося на них як на ковдру, це ж круто. Мрії повинні бути великими. І тоді ми самі не розуміємо, як так трапляється, що все навкруги і весь всесвіт працює, щоб ці великі мрії збувалися. До війни я займалася зовсім іншою, нормальною людською діяльністю. Я робила інтер'єри. Це було моє хобі і був мій бізнес. І також я малювала картини, в тому числі і гори. І зараз от я приїжджаю сюди, в цю квартиру, і отримую насолодження. І особливо ціную це після наметів і спальних мішків. Коли мене питають, навіщо ходити в гори? Ходити в гори треба для того, щоб більше цінувати те, що ми маємо в повсякденному житті. Я вирішила займатися альпінізмом випадково, чесно кажучи. В 2018 році наша компанія друзів вирішила просто піти на гору Кіліманджаро як якийсь вид відпочинку. Тобто замість моря ми обрали поїхати в гори. Після першої гори я сказала, що це вона остання в мене. Тому що я там настраждалася по повній. Я майже отримала обмороження на сходженні в Африці на екваторі. Але ж хіба я знала, що там так холодно, коли я туди йшла? Тобто я була абсолютно незнайома з горами, коли я збиралася в своє перше сходження. І це не було кохання з першого погляду однозначно. В принципі, і не з другого. Друга гора була Ельбрус через рік. Ми знов вирішили піти, спробувати. Мені дався Ельбрус легко. І ось тоді мені так здалося, що, мабуть, я ще можу спробувати кудись піти. Але закохалася я по-справжньому в гори і в великі експедиції після Антарктиди.
Я полетіла в Антарктиду сходити на найвищу точку Антарктиди, цього материка, це гора Вінсон. А я от, до речі, і почала свою дуже активну гірську діяльність через кохання, можна сказати. У мене були достатньо довгі відносини, які припинилися в кінці 21-го року. І для мене це було таке як потрясіння. В принципі, це була причина, головна, єдина і перша, чому я вирішила йти в Антарктиду. На цьому дивані в себе сиділа і думала, треба зробити щось незвичайне. І наступного дня на цьому ж дивані я листала Інстаграм, просто листала. І побачила об'яву, що залишилось одне місце в експедицію на Антарктиду через 2 тижні. Воно з'явилось, тому що якась людина відмовилась від свого місця. І воно дісталося мені. І все. З тих пір я повністю своїм серцем, розумом і, мабуть, тілом в горах. Після цього я зрозуміла, що не можна боятися, треба робити крок вперед. Саме через це, мабуть, я все ж таки пішла на Еверест. Я вирішила туди йти за 2 тижні до початку експедиції самої. Коли вже була в Непалі і прилетіла туди просто піти на трек. Але потім я от 3 дні подумала і вирішила, що все ж таки краще спробувати, щоб вже точно знати. І я спробувала, і в мене вийшло. І ще й вийшло дуже легко. Порівняно з другим Еверестом, це було дійсно легко для мене. Я зійшла за 28 днів, повністю закінчила свою експедицію. Для Евересту і для 8000-ника це швидко. Йшла я туди без жодного акліматизаційного виходу, тобто от з бази поступово дійшла вершини, спустилася вниз, прилетіла в Катманду. З усієї експедиції, звичайно ж, апогей – це вершина, і це година, наприклад, ось ця, або декілька хвилин, які ти там знаходишся. Коли ти бачиш все навкруги, коли ти розумієш, наприклад, на Евересті, що ти стоїш зараз найвище всіх інших на землі. Так само я мала ці відчуття, коли я прапор наш піднімала, і ми зробили цю велику палку, надягли на неї прапор, і я їм ось так от розвивала і розуміла, що він найвище на землі. Він за всю історію був найвище на землі, бо взагалі так не роблять на сходженнях. Там рахують кожен грам, тому аніякі там додаткові палки або от такі прапори, як я взяла з собою, туди ніхто не бере. Я не типова альпіністка, чесно скажу, бо в мене просто от такі сумки всякої косметики, і косметички мої дуже великі. Взагалі в мене є стандарт, це мінімум 3 косметички. Ну, бо я не хочу повернутися додому, як єтті. Чесно кажучи, я не знаю, як мені вдається поєднувати жіночність і силу. Мабуть, в мене обидві якості закладені від природи. І я просто намагаюся зробити все, щоб оці мої експедиції, які достатньо, мабуть, чоловіче заняття, не вбили в мені цю жіночність. Саме тому я завжди фарбуюся, я все одно гарно вдягаюся. Я навіть на висоті 7000 метрів вмиваю своє обличчя кожного вечора скрабом, тому що мені каже моя косметолог: Тоня, якщо ти наносиш SPF 50, ти кожного вечора повинна його змити скрабом. І я просто, не знаю, намагаюся підтримувати той баланс, який мені дано від народження. Після того, як я перший раз зійшла на Еверест з киснем і зробила це достатньо легко і швидко, а потім пішла ще на К2. К2 – це друга за висотою гора в світі, але вона вважається найнебезпечнішою. Слава Україні! Героям слава! Якщо люди там переживають про Еверест, слід переживати про К2. К2 – це, в принципі, просто пекло для мене було. Не тільки через те, що гора складна, а через те, що я там в такій ситуації опинилася неприємній. Мені виривали там зуб мудрості. І потім я поверталася сама весь шлях до базового табору в 2 рази швидше, ніж це робили всі ми до цього і всі інші люди. Потім саме сходження – це просто суцільне пекло. Сніг, і оскільки ми вже йшли в останнє погодне вікно, і воно зачинялося, то
Ну, ми вже на зворотньому шляху навіть згубилися в тумані через те, що наступав сезон мусонів. Це був, до речі, перший єдиний момент, коли я подумала про смерть в своєму житті, подумала, як це вмирати, тому що я не знала, ми знайдемо табір чи ні. Ми протягом 2 годин блукали в одну і в іншу сторону. І я подумала, в мене було 2 думки. Перша – це як це вмирати від холоду і від того, що відсутній кисень. І друга – це те, що родина моя засмутиться дуже. Ми всі достатньо близькі з родиною. І так, це був такий складний момент. Розійшовся туман рівно на півхвилини. Він повністю розійшовся перед нами, і ми побачили жовті намети 4-го табору. Але там ми вже йшли на голос. Тобто нам кричали з того табору люди, які там були, і ми отак на крик туди спустилися до них. Після цих всіх гір я зрозуміла, що я вже така сильна і можу спробувати піти на Еверест без кисню. Саме тому я пішла туди 2-й раз. Це була спроба безкисневого сходження. Я не змогла, я захворіла ковідом і піднімалася з ковідом, але з киснем. В зоні смерті вище 8 тисяч ти відповідаєш тільки за себе. Тобто, коли ти туди йдеш, ти повинен розуміти, що ніхто тебе там рятувати не буде. І вся відповідальність за своє життя лежить тільки на тобі. Ти сам вирішив, тому що там ти в такому стані знаходишся, що ти, це межа. Там напівтуман в голові в тебе. Ми знаємо, так, що там багато людей вмирало, їм не допомагали. І вони лишалися там, тому що знести мертву людину звідти – це на грані фантастики було. Після цього я зробила висновок, що на Еверест я більше ніколи не піду без кисню. Ось потім, після 2-го Евересту, я все ж таки подумала, що на невеликий 8-тисячник я зможу зайти без кисню. І пішла на Манаслу. І я не змогла через те, що я захворіла на гайморит. Я піднялася з киснем знов. Ми це зробили, це було дуже складно. І зробила висновок, що я взагалі не хочу підніматися без кисню тепер на 8-тисячники. На Манаслу, на своєму сходженні, я вдягнула маску кисневу на висоті 7050 метрів. Прийняти рішення, коли ти все робив для того, щоб зійти безкиснево, і ти розумієш, що ти настільки слабкий, що на висоті 5900 ти йдеш 10 кроків, зупиняєшся і просто не можеш йти, і не можеш дихати. Де взяти сили? Я не можу рухати ані руками, ані ногами, головою, нічим. Просто на грані, на межі можливого. І так трапилося, що це саме вже висотні табори була остання фаза сходження. І так вийшло, що саме оцей найважчий день був день мого народження. І я так погано себе почувала. Я потім прийшла в 2-й табір висотний, а мене там чекав торт, справжній торт. Вони присилали в базовий табір, поки я йшла гелікоптером торт, щоб підбадьорити мене зі свічками. І це дійсно було просто неймовірно. Я знаю, що вони мої класні друзі, але такого я навіть не очікувала від них. А потім, вже коли я перелетіла наступного дня з бази в Катманду, я побачила на нашому новосному сайті, який спеціалізується на екстремальних видах спорту, в тому числі на альпінізмі, статтю, що Антоніна Самойлова стала першою українською жінкою, яка зійшла на вершину Манаслу. Я написала їм, а що, я перша українська жінка? І вони сказали, так. Було 20 чоловіків і жодної жінки, що дуже дивно. Тобто я навіть не намагалася цей факт дізнатися перед експедицією, тому що я була впевнена, що це не так. Якось так вийшло. Ювелірний дім «Сова» повірив в мене і надав мені можливість це зробити. Вони виступили моїм генеральним, єдиним спонсором цієї експедиції, за що я їм дуже-дуже вдячна, тому що без них я б не пішла на Манаслу. Взагалі я дуже люблю прикраси. З дитинства я їх там ношу, і в мене їх багато. Я думаю, що в мене саме ця колекція калина і є найулюбленішою в «Сови», тому що вона настільки автентична,
яскрава, я люблю яскраві прикраси. Я думаю, що якщо я була б в магазині і дивилася б на всі прикраси, я б обрала саме цю колекцію. Ми показали ці прикраси іноземцям, які були в таборі, і питали, до речі, в мене, от особливо про кольє, а що це таке, Боже, як гарно. Я їм розказувала, чому калина, чому така колекція. Така ніби як невербальна передача української культури трапилася в нас. І це круто, це дуже круто, що саме от, компанії наші через свої вироби, через свою роботу без слів можуть розказати якусь цікаву історію. На Маназлу зі мною, окрім сережки, піднявся ще й прапор компанії «Сова», на якому написано «Досягай вершин, сова». Жінки, любі, знайте, що ви дуже сильні і ви можете досягти будь-яких вершин. Я досягла цієї вершини в Маназлу разом з моїм партнером «Сова». Це дуже класна, надихаюча фраза для жінок, для наших сучасних українських жінок. В чому її особливість? В тому, що будь-яка жінка може досягти будь-якої своєї персональної вершини. І вона ніколи не повинна цього боятися, навіть якщо це якась невідомість. Тому що ця невідомість, якщо ти маєш сили побороти свій страх, завжди принесе тільки позитивний результат. Коли мені важко, я розумію, що це все тимчасово. Гори дають оце тренування. Тренування сили йти далі. І розуміння, що не може погано тривати вічно. Не може бути постійно важко. Бо без цього важко вершини не може бути. Жодна вершина не проста. Навіть якщо це маленька гора, навіть якщо це Говерла. Але потім ти досягаєш цього і розумієш, що ти своїми ногами і руками, і головою цього досяг, а ніхто за тебе.